Доброго ранку! Я Олександра Кочеренко, і у мене є 33 запитання, на які сьогодні відповість Павло Клімкін. Павло Клімкін – український державний діяч, екс-міністр закордонних справ України. За фахом фізик, дипломат за покликанням. Очолював делегацію України під час переговорів про асоціацію між Україною та ЄС. Працював послом України в Німеччині. 52 роки, одружений, виховує двох синів. Пане Павло, доброго ранку. Доброго ранку. Бачите, романтична погода, суперова. За регламентом нашого проекту у вас є 3 хвилини, щоб відповісти на мої 33 запитання. Ви готові? Ну, регламент – це серйозна штука. Поїхали. О котрій прокидаєтеся? 6:15-6:20. Яєчня чи омлет? Ну, як правило, все ж таки омлет. Але іноді буває і йогурт. 3 риси успішного дипломата. Нікого не боятися, почувати себе гідною людиною і все ж таки йти вперед. Як ласкаво вас називає дружина? От за настроєм. Іноді, коли хочу пожартувати, бачите, яка у мене класична зачіска, іноді називає «ага, їжачок». Оце у неї таке «ага, ага». Найбільш несподіване рішення у вашому житті? У мене було дуже багато несподіваних рішень. Одне з них піти в дипломатію. Я ж насправді дипломований фізик. Що спільного між аерофізикою і дипломатією? Якщо ти не розумієш фізику чи космос, ти не розумієш життя. Ви спілкувалися з першими обличчями країн віч-навіч. З ким були найважчі переговори? Ну, я ніколи не спілкувався з Путіним віч-навіч, тільки під час нормандських самітів. Це були найскладніші переговори реально в моєму житті. Хоча й розмова з Трампом була насправді дуже цікава. А який Трамп у перемовинах? Він достатньо емоційний. У нього короткі питання. Тобто це такий, знаєте, пінг-понг. По якому році Україна може стати членом Євросоюзу? Я б назвав термін в 10-15 років. Що може змусити вас емігрувати? Нічого. А чому я маю залишати Україну? Подивіться на наше життя. Так, є бардак оцей якийсь шалений, але тим не менше це цікаво. Перше, з чим асоціюють Україну у віддалених країнах? Асоціюють дуже часто з бардаком і корупцією. Таке є. Дуже часто згадують Кличків, згадують футбол, там, від Блохіна до Шевченка. Ваша найулюбленіша страва? Люблю банош дуже сильно, от з бринзою справжньою, з такою, з грибочками. Дуже люблю українську ковбасу. Яку історичну постать вважаєте прикладом сильного політика? Я дуже поважаю Ангелу Меркель за її відданість цінностям, за її послідовність. З якої країни нам варто взяти приклад? Нам потрібно не приклад брати, нам потрібно будувати Україну. Коли востаннє ви відчували на собі тиск? Якщо ви кажете про тиск від когось, то до побачення. Як наїхали, так і з'їхали. Зараз ви у політичній відпустці. Яка справа вам приносить гроші? Викладання. Дуже класне. Мені дуже подобається викладати питання глобальної безпеки, моделювання переговорів. Коли востаннє вам довелося застосовувати навички єдиноборств? О, я ж колись і класичною боротьбою займався, і самбо, і дзюдо, і карате. Один раз прийшлося вступитися за літню людину, яку атакували. Моїх друзів атакували так само. Потрібно завжди показувати і зуби, і кулаки. Коли ви останнє вдягали білу сорочку? Я ніколи не вдягаю білих сорочок. Просто я колись дуже багато років вирішив, що білі сорочки мені не пасують. І я цього принципу дотримуюсь, ну не знаю, років 30, напевно. Продовжіть фразу. Я терпіти не можу. Зради. Я би ніколи не пробачив дружині. Те саме. В Україні настане мир коли? Коли ми йому виберемо. Коли ми переможемо. Вам сподобалися мої запитання? Мені подобається, що це насправді дуже людська розмова. Павло, я вам дуже дякую. Ви надзвичайно цікавий співрозмовник. Гарного вам дня. Дуже дякую. Успіхів.